Mathieu. Редакція на Думській площі біля муніципалітету. Через декілька годин після апаратної наради до правоохоронців поступив дзвінок із повідомленням, що будівля Одеської мерії замінована. Наразі приїхали вибухотехніки, всіх працівників евакуйовано, і зараз правоохоронці будуть перевіряти інформацію. Скажіть, будь ласка, знайшли щось чи ні? Ні, не підтвердилось. Не підтвердили, так? Дякую. Паралельно з мерією відбулося ще одне фейкове мінування. Невідомий позвонив на гарячу лінію 102 та повідомив, що заміновано Одеський національний морський університет. Всіх студентів евакуювали, пари були зірвані. Вибухотехніки приїхали, перевірили всі приміщення, але нічого не знайшли. Добрий день. Добре. Скажіть, будь ласка, про мінування, декілька слів. Нічого я не буду казати. Ну, евакували студентів, так? Так, да, евакували. А зараз йдуть навчання чи ні? Ні, не йдуть. Не йдуть, так? А перевіряли вибухотехніки, все перевірили? Так, да, так. Да, нічого не знайшли? Нічого не знайшли. Офіційного підтвердження ще нема, але начебто жертівника, який мінував мерію та університет, вже затримано. Це була редакція. Підписуйтесь на нас, коментуйте. Побачимось. Редакція. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова